Де беруться сотні мільйонів гривень на цю рекламу? У прем'єра, у якого немає ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж. Чи є це питання, шановні? Як можна в 50 років бомжом жити в країні? Хіба це не питання чеснот, шановні? Боронь Боже, не сприйміть це як якусь там атаку на Юлію Володимирівну. Ні, я кажу, як політик, який йде і 50 років не має ні кола, ні двора. І хоче сказати, що він дасть відповідь нації, як обустроїть будущее. Так обустрой своє будущее. Але вибачте, я не хочу, щоб ви це публікували. Ні, це емоційно так. Це докір, скоріше, не прем'єр-міністр, це докір вам. Я можу просто сказати, що може і виглядає бомжем прем'єр-міністр, який жодного разу в своєму житті не заселився ні на жодну державну дачу. Хоча я маю право це по закону, але я принципово цього не роблю. І в той час, коли і Віктор Ющенко, і Віктор Янукович, і Микола Азаров, і можу всіх їх назвати поіменно, будучи в опозиції або при владі, позаймали по 1000 квадратних метрів дачі державної і живуть за державний кошт. Я жодного разу на дачу не заселилася, тому важливо я для них і виглядаю бомжем, там нерідною людиною. І ще я була здивована, коли я в декларації президента побачила новонадбану землю 13 гектарів без Радича в Києві. Ну, я теж думаю, що я, можливо, поряд з президентом виглядаю бомжем, тому що я жодної ділянки державної землі не стирила, поки працюю прем'єр-міністром. Тому, може, так і є.